У Хмельницькому активно будуються нові спортивні майданчики. За останні кілька років облаштовано вже чимала їх кількість, до прикладу, як ось цей. Про пророблену роботу та майбутні плани – далі у сюжеті. Нові спортивні майданчики користуються неабиякою популярністю у хмельничан. Діти та дорослі із задоволенням грають у футбол та займаються на тренажерах просто неба. Якщо говорити про останні 3 роки, то вже облаштовано 16 майданчиків різними управліннями. Це управління житлово-комунального господарства, департамент освіти і науки Хмельницької міської ради та управління молоді та спорту Хмельницької міської ради, які були головними розпорядниками коштів. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, до кінця року має бути побудовано через департамент освіти і науки ще 4 майданчики. Вже в цьому році в мікрорайонах міста встановлено 4 столи антивандальних настільного тенісу та 6 столів комплектів столів з шахів. Так, у дворі, що по вулиці Тернопільській, уже 2-й рік і дорослих, і малих хмельничан тішить новий сучасний спортивний майданчик. Місце знаходиться на прибудинковій території, тому усі бажаючі мають вільний і навіть цілодобовий доступ до майданчика. Займаємося спортом, я зі своїми друзями, як ви бачите, граємо в футбол. Та не всі задоволені так, як хотілося. Мешканці будинків, що поруч, розповіли, що ж саме їх не влаштовує. Багато пенсіонерів скаржаться на то, особливо в кого є з цієї сторони вікна спальні, що дуже допізна грають в футбол. Але взагалі, на вашу думку, це добре чи погано, що є майданчик? Я рахую, що майданчик добре, але, напевно, треба до 9-10 години і максимум якось робити, закривати майданчик. Спортивна молодіжна політика міста не стоїть на місці. Саме зараз тривають роботи з облаштування спортивних майданчиків у ЗОШ номер 7, НВК номер 4 та гімназії номер 1. А от в загальноосвітній школі номер 25 вже виконано більшу частину роботи з облаштування майданчика, залишилася ще одна черга. Тут вже наповну діти користуються спортивними тренажерами, ба більше, дещо вже встигли пошкодити. Окрім розбудови місць спортивного відпочинку, міська рада пропонує цікавий ресурс – сайт із мапою усіх майданчиків. Тут можна знайти місця та їх адреси для гри у футбол, волейбол, баскетбол. Буде перелік видів спорту, ви хочете волейболом десь позайматися. Відкриваєте вид спорту, там волейбол. І відкриваються тільки ті майданчики, на яких можна волейбол. Да. Тобто, щоб це було якби інформативно, практично, інформативно. Нагадаємо, що загалом у Хмельницькому понад 200 спортивних майданчиків. До слова, їх стан різниться кардинально. 16 з них уже оновлені, та до кінця поточного року планується завершення ще 4 в різних мікрорайонах міста Хмельницького.